Спочатку це була система для перевезень, потім ще й можливість волонтерам завозити такі необхідні позашляховики та дрони. А далі почалися скандали. Система виїзду за кордон «Шлях». Як вона працює і що потрібно зробити, аби цей зелений коридор за кордон працював прозоро? Про все це детальніше ми поговоримо із Сергієм Деркачем, заступником міністра інфраструктури. Пане Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Зараз дуже багато нарікань на систему «Шлях», якою до вторгнення користувались перевізники, після вторгнення ще й волонтери для виїзду за кордонною користуються. Ви казали в одному з інтерв'ю, що міністерство вже напрацювало проєкт змін. Розкажіть, будь ласка, що це за зміни, що вони передбачають? Ключове завдання наше зараз – забезпечити можливість доброчесних волонтерів отримувати вчасно можливість реєструватися в системі «Шлях» і мати можливість виїзду за кордон для того, щоб привозити гуманітарну допомогу і підтримувати як і населення, так і наші збройні сили. І не дати можливість нашим недоброчесним громадянам, на жаль, які так само користуються цією системою, виїжджати за кордон чи то назавжди, тікаючи з України, чи то просто виїжджати у відпустки і по іншим своїм особистим справам. Тому що ця система, звісно, була передбачена, я маю на увазі система саме виїзду волонтерів за кордон, саме з метою привозу в Україну гуманітарної допомоги. Тому на сьогодні в нас підготовлений проект змін до законодавства, який, скажімо так, трошечки деталізує саму процедуру. По-перше, ми говоримо про те, що мають бути виключно благодійні фонди і організації, які займаються гуманітарною допомогою, мати можливість включення до системи «Шлях». Ці організації повинні подавати свої заяви виключно і всі документи з електронним цифровим підписом. Зараз такої вимоги немає. Документи просто скануються, відправляються мейлом, і перевірити їхню ідентичність практично неможливо. Дуже часто є питання підробок, які реально перевірити працівникам чи Міністерства інфраструктури, чи обласних військових адміністрацій неможливо. Тому є і в цьому так само зловживання. Тому електронний цифровий підпис однозначно збільшить кількість якісних заявок саме від благодійних фондів. Інше питання – це купу зловживань, які так само мають місце. В першу чергу, це ті документи, які організація має представити, це обґрунтування, але обґрунтування зараз настільки широко описано, що в нас немає, як в міністерства чи в іншої обласної адміністрації, навіть підстав відмовити, якщо написано, що ми маємо там привезти такий-то вантаж. Ми хочемо, щоб організація, яка його отримає, набувач гуманітарної допомоги, це може бути там військова частина, чи це може бути якийсь орган місцевого самоврядування, підтверджував, що вони потребують конкретної цієї допомоги, і вони потім після її отримання підтвердять і поставлять на баланс в себе всю ту гуманітарну допомогу, яка є. Крім цього, ми передбачаємо інтеграцію з митними електронними системами, які дадуть нам можливість подивитися і побачити, і перевірити, чи дійсно благодійний фонд привіз в Україну гуманітарну допомогу і її задекларував. Тобто ми будемо бачити, чи дійсно є досвід в організації доставки гуманітарної допомоги, чи той чи інший водій доброчесно виїжджав і дійсно задекларував по приїзду гуманітарну допомогу. Інші питання, які виникають, це з порядком розгляду таких заяв, тому що зараз немає, наприклад, підстав відмови чи критеріїв, за якими ми маємо відмовляти в заявках, які подані не по процедурі або неправильно. Інше питання також строків. Тому що на сьогодні, до речі, до міністерства надходять в день близько 150 заявок, а в тиждень це десь близько 700, що дуже завантажує наш процес взагалі розгляду будь-яких заяв, і доброчесні фонди чекають місяцями для того, щоб отримати відповідь про те, що їх включили до шляху. Тому наш підхід і наша деталізація дозволить мінімізувати ризики того, що всі будуть подавати умовно заявки до органів. Їх стане набагато менше. По-друге, ми встановлюємо конкретний термін в 14 днів, в який благодійний фонд отримає відповідь про те, що чи є в них підстави бути включеними в благодійний фонд, чи їм відмовлено по конкретним
дуже прозорим і зрозумілим критеріям. Це дасть можливість не зловживати так само посадовцям, бо такі кейси так само є, і в нас є правоохоронні органи, які розслідують кримінальні провадження, і посередникам зловживати і, скажімо так, нагріватися на питаннях перетину кордону. Так, до речі, буквально от нещодавно було повідомлення, що у Львові там жінка за 6 тисяч доларів допомагала людям виїхати з країни, вносячи їх у систему Шлях. Тобто тепер, я так розумію, навіть отакі недоброчесні чиновники просто приватну особу внести в цю систему не зможуть. Це тільки, якщо вона не є представником якогось благодійного фонду, правильно? Абсолютно. Це має бути офіційно зареєстрований благодійний фонд. Причому це має бути зареєстрований фонд не однодневка, ми з цим теж попрацювали, про те, щоб ці фонди мали якусь історію роботи як благодійного фонду. Інше питання – це те, що, знову ж таки, електронний цифровий підпис дасть нам можливість перевірити, що документи точно подані благодійним фондом і не підроблені. Далі працівник побачить і буде в автоматичному режимі бачити, що дійсно благодійний фонд має досвід, і цей конкретний водій, наприклад, якщо вже він виїжджав за кордон, має досвід повернення і конкретно привозу задекларованої гуманітарної допомоги з конкретними критеріями. Після цього ми побачимо ще лист від набувача гуманітарної допомоги, кінцевого набувача, який підтвердить те, що конкретна гуманітарна допомога, умовно там харчування, там засоби гігієни, будь-що, що привозиться гуманітарною допомогою, так само це стосується і Збройних сил, воно потрібне. І той чи інший, наприклад, орган місцевого самоврядування, після того, як отримав гуманітарну допомогу, відповідно до українського законодавства, повинен її офіційно прийняти, поставити на баланс і потім віддати. Ось оцю історію ми так само зможемо контролювати і перевіряти. Це так само дасть можливість і правоохоронним органам, скажімо так, ефективніше працювати і перевіряти, і виявляти шахраїв, які зловживають ось цими можливостями включення в систему Шлях. Угу. Ще я трохи часу хотів поговорити ще з вами про проєкт «Є черга». По-перше, як це працює. По-друге, я знаю, що ним зараз водії вантажівок можуть лише користуватися, наскільки я знаю. Коли він запрацює для всіх? Коли всі зможуть побачити, чи є черги на кордоні, чи немає перед тим, як їхати? Так, це правда. На сьогодні проект «Електронна черга» працює виключно для водіїв вантажних транспортних засобів. Ми запустили пілотний проект ще в грудні минулого року, але вже масштабували його повноцінно за рішенням Кабінету міністрів в травні цього року. За цей період часу в нас вже за електронною чергою перетнуло кордон 280 тисяч водіїв. Це величезна сума. На сьогодні всі водії вантажівок виїжджають за кордон виключно через систему «Електронна черга», через пункти пропуску автомобільні. І це дуже класно, тому що, по-перше, водії, враховуючи те, що наші пункти пропуску, на жаль, через війну перевантажені, вони не були розраховані на таку кількість транспортних засобів, тому що в нас багато товарів йшло морем, але враховуючи те, що порти фактично закриті, наші пасажири так само не можуть літати і вантажі не можуть літати, тому що повітряний простір закритий. Тому все їде або залізною дорогою, або автомобільною дорогою через вантажні транспортні засоби, що значно збільшило навантаження на пункти пропуску. І фізично пункти пропуску не можуть пропустити ту кількість вантажівок. Це призвело до величезних черг в свій час на кордонах, коли водії вантажівок стояли по 5, 8, 10 днів на кордонах, фактично жили на кордоні. Це, звісно, збитки компаніям, збитки водіям, збитки екології, тому що машини постійно працюють, ну і так далі. Тобто це багато викликів і проблемних питань. Пане Сергію, я розумію, що зараз це значно полегшить, цей проєкт «Є черга», життя водіям. Просто у нас закінчується вже час, фактично вже закінчився. Коли цим зможемо скористатися кожен громадянин, такий як я? Ми до кінця цього місяця, як мінімум, розпочнемо пілотний проєкт з автобусами, тому що хочемо, щоб так само автобуси їхали електронною чергою дуже врегульовано. Ну і плануємо до кінця року, що кожен громадянин України, який виїжджає автомобілем за кордон, буде користуватися електронною чергою і не буде стояти в фізичній черзі перед кордоном, а приїде просто на свій час. І це прекрасно. Я вам дуже дякую за розмову. Це був Сергій Деркач, заступник міністра інфраструктури України.